Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі Єліни Ukrainian Family. Сьогодні у нас піде дощ. Бачите, я на витягнуту руку під зонтиком. Отака вже у нас погода. Бачите, я навіть одягла капюшон. Ну це у мене така курточка осіння. Вона не зимова. Просто вона з таким пушком. Ну, похолодало. Вночі було 8 тільки градусів. І виходить, що днем теж дощ. Трошки було сонця, але вже не прогрівається повітря. Я йду під зонтиком, велосипедисти проїжджають у плащах. Що хотіла розказати вам, у нас уже на центральній вулиці дерева в ілюмінаціях, дуже красиво, вчора було ввечері, підсвітили вже ці ілюмінації, ці дерева, і так класно було, але до 10 вечора, 10 вечора вже відключили. А я вам покажу зараз, який дощик іде. Я хочу піти в парк прогулятися, а то вже давно не ходила, тиск почав скакати. Треба ходити на прогулку, а то всякі домашні справи заважають. От сьогодні вибралася навіть під дощем, а потім зайду в магазин, треба купити молока, хліба, так, по дрібничкам. Бачите, не бояться дощу. Без парасолік, в курточках, у плащиках. Отакі молодці, закаляються. Вон качки плавають, бачите? Дощ іде по каналу, який. Уже така осінь-осінь. Мокра і прохолодна. Ух ти, як тут листя, бачите? Позамітали, так пососкрібали його з асфальту на землю. На доріжках немає. Так акуратненько, бачите? І воно, мабуть, там буде зимувати, удобрювати ґрунт. Прикольно. А мені віддали багато електричних гірлянд, наші друзі. Буду прикрашати будинок, іграшок багато віддали на ялинку. Ще тільки ялинку не віддали. А так би, якщо ще ялинку, то більш нічого і не треба. Багато дуже іграшок, гірлянди. Я вам, коли буду прикрашати, потім покажу. А тут ремонт якийсь, зачистять канали, мабуть. Так.
тут чистить канали. Ого! Що це тут таке? Не знаю. Такого не було. Травичка росла. Щось таке. Ну це, мабуть, з дна подоставали, да? Таке чистять. Техніка. Дивіться, як цікаво. Дерева навіщось пообкладали такими дощечками. Хто знає навіщо. Ми давно тут не були. Це наша дорожка на дачу. Вон ці дерева в таких штуках. Тут почистили вже, мабуть, да? Дивіться. Ой, тут скільки росло цих лілій. Немає. Мабуть, все вичистили. Немає лілій. Жалко, такі красиві були лотоси, рожеві. Немає. А для техніки, щоб не псували покриття, щоб не псувала техніка. Бачите, такі металеві плити укладені. І асфальт залишається непошкоджений. Вон качечки під дощиком. Так от, я почала розказувати про те, що мені віддали багато дуже всяких різних гірлянд електричних і кульок на ялинку. От, можна прикрашати. Але, чесно кажучи, настрій не дуже, якщо м'яко так сказати. Що не дома, що таке в нашій Україні робиться. Настрій зовсім не святковий. Тому я не знаю, чи буду я так сильно прикрашати наше житло. Ну, може, разом з нідерландцями, тому що вони все-таки святкують, нас уже запросили на Різдво. От, то будуть приходити, звісно, хочеться, щоб вони теж побачили, що у нас красиво, що ми теж вміємо святкувати. От, це, я думаю, буде у мене по-своєму, по-нашому, так як ми прикрашаємо. Може, їм цікаво буде теж подивитись, як ми це робимо. Нік залишився вдома. У нього теж сьогодні болить голова. От, так що я зараз зайду в магазин за молоком, за хлібом і теж додому. Бачите, зайшла за хлібом і за молоком, і те, і те, і те. І чай закінчився, і кефірчик якийсь, якийсь сік. І тут мені попадається ще от така яскраво-жовта хризантема. А якраз у мене в саду зараз нічого немає. От бачите, і я не змогла її не купити. Яка вона гарна, яскрава, буде радувати. І сонечко вийшло. От така от вам нідерландська погода. Тільки оце, якби ще голова від цього не страдала, то було б гарно. Dat jij in de aanvraag al ook aan was gaan staan. Ja. Want wat waren dingen die bij jou gedacht? Nou, kijk, er moet een vorm van fixatie. Daarbij. Ik kan hem zo achterlaten. Ja, het is even de vraag van.